Тернопільський економічний університет майорів вишиванками. 9 листопада студенти і викладачі ТНЕУ прийшли на пари в українських сорочках. Кілька років поспіль таку акцію в День української мови та писемності влаштовували на окремих факультетах вишу. Цього року флешмоб відбувся у всіх відділеннях університету. Сьогодні у нас багато і студентів, і викладачів прийшли на роботу в вишиванках. Тут воно замітне свято в коридорах, в аудиторіях. Можливо, що це є така ця акція, ще й крім цього, присвячена недавно прийнятому закону про мови, як не як протест, а просто як громадська позиція, яку хочуть висловити і викладачі, і наші студенти, і наша громадськість Тернопільщини на знак того, щоб захистити дійсно нашу українську мову. Доволі часто ходимо на пари в вишиванках, так особливо по святах. Ця традиція в нас підтримується в університеті, як ректоратом, як деканами. Тобто всіма факультетами. Цей тиждень – це тиждень української культури, особливо тиждень вишиванки. Там, де ми підтримуємо, у нас проводяться майстер-класи, наприклад, по ті самі ляльці-мотанці. Тобто приходять багато визначних людей, які показують свої майстер-класи. Добре, що прийшли студенти взагалі вишиванка, що вони відгукнулися, що вони нормально сприймають оці українські традиції, що відбувається оце відродження українських традицій. Це добре, що діти щось хочуть, хоч щось, тому що зараз, в теперішній час, коли світом правлять гроші, це добре, що є хоч деякі такі осередки, і будемо надіятися, що це буде поширюватися. День української писемності та мови в нашій державі відзначають з 1997 року, згідно з указом президента. За православним календарем, це ще й день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.